Мої вітання глядачам Академ.ТВ. В інформаційній програмі «Об'єктив» огляд найважливіших подій. Останні новини від наших репортерів. Поради від міста-побратима. Люблінські експерти дають сумським чиновникам підказки, як поповнити бюджет. Для нас перший пункт стратегічного розвитку – це відкритість. Сьогодні свято справжніх чоловіків. 6 грудня Україна відзначає День своєї армії. Мій батько служив, мій дід служив. Я вважаю, це долг і обов'язаність кожного чоловіка. Будьте щирими, відкритими та доброзичливими до бізнесу. І підприємці до вас обов'язково прийдуть, в тому числі інвестори. Саме так будують свою політику польські чиновники, то радять і сумським колегам. Днями за сприяння агенції промоції Суми відбулася зустріч з експертами стратегічного управління польського Любліна. Звідки брати кошти на розвиток міста? Все дуже просто, стверджують поляки. Необхідно заохочувати підприємців, аби останні розвивали бізнес. Саме він і допоможе місту заробити власну копійку. Є два способи наповнення казни. Або ми беремо кошти з податків жителів цього міста, або з підприємців, які працюють у цьому місті і тут же платять податки. Якщо ми хочемо мати більше доходів, то ми маємо створити такі умови, щоб кількість підприємців дедалі більшала, або щоб ці підприємці мали змогу більше заробляти. Поліпшення ділового клімату – один з основних напрямків, за яким сьогодні розвивається місто-побратим Сум – Люблін. Втім, не лише бізнесом єдиним живуть поляки. Для нас перший пункт стратегічного розвитку – це відкритість. Чим більше людей дізнається про нас і наше місто, тим краще. Ми завжди готові до діалогу з усіма, хто хоче нас почути. Окрім відкритості, для нас важлива також академічність. Тобто чиновники активно співпрацюють із місцевими вишами та усіляко допомагають їм. Те, чого немає в інших містах, може стати вашим брендом. Західні сусіди стверджують, будь-який регіон можна зробити цікавим та привабливим для туристів. Інша справа – чи захочуть вони повернутися сюди знову. Відтак, змінити щось кардинально без розвитку внутрішньої інфраструктури навряд чи вдасться. Через два тижні у нас в Любліні відкривається новий міжнародний аеропорт. Він нам коштував дуже дорого. Втім, таке стратегічне рішення обов'язково вплине на покращення інвестиційного клімату. Відтепер до нашого міста можна буде дістатися набагато швидше та простіше – літаком. Це, в свою чергу, дозволить потенційним інвесторам зекономити свій дорогоцінний час. І лише через це вони захочуть вкладати кошти у Люблін, а не в якесь інше місто. Досвід міста-побратима у сфері стратегічних планувань обіцяють взяти на олівець у комунальному підприємстві Агенція промоція Суми. Втім, сподіваємося, що польською стратегією більше зацікавляться управління фінансового та соціально-економічного розвитку міста. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Які професії затребувані на сумському ринку праці, а яких надлишок? Що робити студентам, котрі, здобувши освіту, не можуть знайти собі роботу? Про це та інше дискутували у прес-центрі Region News. Круглий стіл об'єднав навколо проблем сучасного ринку праці представників центрів зайнятості, науковців, юристів та роботодавців. Найперше питання – які вимоги до працівника? Роботодавець на сьогоднішній день виставляє вимогу одної якісь такі. Це перше, повинна бути вже досвід роботи. І по-друге, звичайно, що повинен бути 5-6 розряд бажано. Але де взяти розряд молодому фахівцю? Адже вакансії з мінімальною зарплатою закрито майже на 90%. Чого не скажеш про більш оплачувані спеціальності. Ті вакансії, які даються з високою рівнем заробітної плати, їх у нас тільки 3%. Але і укомплектувати ці вакансії тяжко, тому що вимоги роботодавців до цих вакансій дуже високі. І у нас відсутні такі працівники, які можуть задовольнити цих роботодавців. От, наприклад, це токарі, це фрезерувальники, висококваліфіковані. У нас таких спеціалістів по області немає. Сучасний ринок праці є дуже мобільним. Чи не щодня з'являються нові професії, про які раніше ніхто й не чув. З'явилися і нові способи пошуку роботи – інтернет, електронне резюме, але в цих тенденціях є зворотна сторона. Найбільш активні та прогресивні тікають за кордон. Не потішить працівників і новий трудовий кодекс, якщо буде введений у дію. За його нормами, роботодавець отримує майже необмежену владу. Проте робітник позбавляється найелементарніших прав.
Робочий день може бути і 14 годин. Як вважати їх наднормовним, вони не наднормовні, якщо за його згодою він працює. Також зведено на нівець КТС і профсоюз. В новому кодексі він може бути неукладений, колективний договір взагалі. Як висновок, сьогодні більше можливостей знайти роботу у людей віком від 22 до 35 років. Ініціативних, відповідальних, здатних навчатися новому. Що робити іншим? Бути наполегливими і намагатися змінити на краще себе, а не оточуючий світ. Ігор Цельцов, Володимир Спасьонов, АТВ. У цій професії, напевно, ніколи не зникне потреба. Вони несуть відповідальність за свою жінку, своє слово та свою батьківщину. Сьогодні свято справжніх чоловіків. 6 грудня Україна відзначає День своєї армії. На Сумщині ж лишилося усього дві військові частини. Одна з них розташована в обласному центрі. Як живеться солдатам 27-го реактивного артилерійського полку, дізнавалася наша знімальна група. Швидко вдягатися, прасувати та шити – це повинен вміти кожен солдат. А ще заправляти постіль – останнє, як з'ясувалося, справжнє мистецтво. Робиться це таким образом. Дві простині заправляються, зверху ложиться одеяло, і одеяло робиться кантик таким от способом. На кроваті залишається кантик. Кровать красиво виглядить. Таких, як Володимир, у 27-му реактивному полку більшість служить не за покликом серця, а за контрактом. Я вже на второму контракті, тобто 4-й рік в армії. Всім, в принципі, доволен, устраюють мені все. Всі соціальні услуги, виплати, все це входить непосередньо в контракт, по якому ми отримуємо денежне вознаграждення. Служба службою, обід за розкладом. І хоча солдатське меню не надто різноманітне, втім поживне. Салат з капусти з луком на перше, суп з макаронами і на друге плов зі свинини. У нас завжди в зимнє час, коли нехватка вітаміна С, ми додаємо або лук, або чеснок. А м'ясо кожен день рацію? М'ясо два рази в день, один раз риба. На сьогоднішній день у військовій частині 27-го реактивного полку проходять службу 400 військовослужбовців. Серед них є й жінки. Мені моя робота подобається. По моєму мненню, жінкам в армії служиться дуже прекрасно. Чому? Тому що ми рядом з сильними, мужественними знаходимося чоловіками, які нам в будь-який момент допоможуть. За 5 років їх поменше майже утричі. Згідно нової військової реформи, до 2017 року в Україні мало лишитися близько 100 тисяч солдатів. Щоправда, таке масове скорочення торкнеться не усіх. Як переконує командир 27-го реактивного полку, його підопічних навпаки побільшає. Чисельність в 2017 році повинна вирости десь до 1200 чоловік. Ми так очікуємо. У 2013 році чисельність буде зростати до 600-700 чоловік. Зміняться і підходи до навчання. Від теорії перейдуть до практики. Книжки читатимуть менше, натомість зброю у руках триматимуть частіше. Ліквідована гуманітарна підготовка в Збройних силах України, стройова підготовка. Все переходить в більш практичну і професійну стадію. Це система аутотренінгової підготовки. Тренажери, поля, і в основному це все буде не на бумагі, не на картах, а все буде в полі. Військовослужбовці зізнаються, навчати молодь готові за будь-яких умов. Була б гідна зарплатня та крівля над головою. Щодо останньої, тут проблема. Майже весь особовий склад частини не має власного житла. Але попри труднощі, вони продовжують служити та пишатися своєю справою, адже хтось мусить виконувати суто чоловічу роботу. Анна Світлична, Микола Ніколаєнко, АТВ. Двадцять років виповнюється Сумському обласному центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Щодня працівники закладу зустрічають понад сотню дітей з обмеженими можливостями і допомагають їм розвиватися фізично і духовно. Їх краще було б назвати дітьми з необмеженими можливостями. Адже попри фізичні вади, вони здатні почасти на значно більше, аніж дехто зі здорових ровесників. Принаймні, наснаги й оптимізму їм не займати, як і прагнення займатися цікавими справами і самовдосконалюватися. Я плаваю в басейні, займаюся ЛФК, граю на музикальних інструментах. Мені більше всього подобається в басейні плавати.
Именно благодаря центру ребенок начал плавать. До этого не плавал. Поэтому, когда бабушка пришла и увидела, что он поплыл, она хлопала в ладоши и кричала: «Ура, спасибо, мальчики, вы научили нашего Мишу плавать». За два десятиліття центр успішно пройшов період становлення. Відділення реабілітації для дітей із церебральним паралічем при Сумській дитячій лікарні перетворилося на комплекс установ у Сумах та живописному селищі Рибці, які відвідують діти з усієї області. Центр реабілітаційних послуг було створено для дітей з фізичними та розумовими вадами. Тут вони опановують необхідні навички, розкривають власні здібності, лікуються. Протягом року центр обслуговує понад 1000 дітей з усієї області. Ми розширили умови центру і умови перебування, і комплексну реабілітацію. Так, на сьогоднішній день у нас увеличилось кількість методик, увеличилось кількість направлень реабілітації. На сьогоднішній день гідрокінезотерапія дає хороші результати, саунотерапія, лазеротерапія. До ювілею обласний заклад отримав цінний подарунок від влади. Ми кожного разу для батьків і дітей якийсь робимо новий подарунок. Чи то відновлюємо басейн, чи то залу лікувальної фізкультури, чи то масажний кабінет, чи то створюємо якийсь методичний кабінет. Тобто кожного разу нам є про що говорити. Працівники центру передусім дбають про те, щоб їхні діти не були ізольованими від суспільства. Вихованці ж відчувають любов і турботу небайдужих дорослих, і душевні травми їм болять значно менше. Ярослава Тюбка, Сергій Безлунний, АТВ. Сумщина лишилась олімпійського чемпіона. Міжнародний олімпійський комітет позбавив золота Афінської олімпіади нашого земляка Юрія Білонога. Причина такого рішення – заборонені препарати, знайдені в допінг-пробі українця, взятої у 2004 році. Справа в тому, що за правилами допінг-проби зберігаються 8 років, а перед спливом строку їх повторно перевіряє Всесвітнє антидопінгове агентство. Майже з 3,5 тисяч проб перевірили 110, 5 виявилися з допінгом. Не пощастило двом росіянам, двом білорусам та одному українцю – Юрію Білоногу. І хоча Юрій вже завершив спортивну кар'єру, МОК дискваліфікував спортсмена і позбавив його золотої медалі Олімпійських ігор в Афінах. Юрій Білоног народився в Білопіллі 18 серпня 2004 року, завоював золоту медаль на Олімпіаді в Афінах. Нині живе в Одесі, у Білопіллі ім'я спортсмена носить дитячо-юнацька спортшкола та стадіон. В Сумах в манежі Української академії банківської справи проводяться юнацькі змагання на призи Юрія Білонога. На сьогодні у мене все. Я дякую за увагу та чекаю на вас в наступному ефірі.